знаю, оберігає чи є. Знає. Ви є? Мабуть, в... ні. Кує. Знайде? Кує. Ви є чи? Нічого. Ви є, а... Знаю. Знає, ну то ну, знає, знає. Будує. В'є. Знає. Знає. Без племені чи... без переводу. Подяко. Народу. Переводу. Коріння. Без племені? Ріжуть мак, що? Ночували? Кур, цей, блін, це наркомани на городі. Щось там, маковиня, ріжуть маковиня. Не знаю. Ріжуть маковиня. Огірки в саду. Бараболь нема. Будь-яки наші співали. Наркомани на городі. Сіють маковиня. Пісенька така була. Таке здибало. Таке здибало. Здибало. Таке здибало. Таке й приїхало. Таке здибало. Таке б заїхало. Таке здибало. Я здибала. Таке здибало. Таке здибало. Таке здибало. Не налижишся. І не лижишся. Не налижишся чи? Не налижишся. Напився. Не налижишся. Не наїсешся. Не належишся. Лежишся. Не належишся. Не належишся. Не належишся.